Летальні поранення через кровотечу. Ми зараз починаємо з поранень рук та ніг. Чим їх можна зупинити? І що може бути в вашій аптечці, аптечці військового? І я сподіваюся і вірю, що там це є. Турнікети. Це так званий КАТ. Combat Application Tourniquet. Тактичний накладаємий турнікет. Здебільшого у вас будуть саме такі. Чорний колір означає тактичний колір, маскувальний колір. Якщо ви бачите або хтось вам присилає помаранчевий колір, затямте – це цивільний колір. Він демаскує. Тому застосовувати його на полі бою не рекомендовано. Джгут есмарха. Ще є на озброєнні, може бути в вашій аптечці. Ми покажемо, як користуватися ним, скажемо про його недоліки та переваги. Починаємо з турнікету. Це саме той засіб, котрий повинен бути у кожного бійця ЗСУ, кожного бійця тероборони. Якщо ви отримали поранення, припустимо, це поранення ноги, звичайно, ви вже не зможете далі йти, і ви переміщуєтесь в горизонтальну площину якомога ближче до землі. Це буде виглядати приблизно так. Нагадаю, що ця ситуація під кулями, це бойова ситуація, ми її зараз імітуємо якомога ближче до реальної. Ви повинні лежати максимально притиснувшись до землі. Цей турнікет повинен бути в вашій аптечці або на стегні, або на ремені. Ви його дістаєте, якщо можете, надаєте допомогу самому собі. Відкриваєте турнікет. При накладанні на ногу він відкривається повністю. Ось так. Проводите під ногою. В кишенях не повинно нічого бути. Бачите, в мене тут ніж, я його дістаю. Заправляєте кінчик з червоним трикутником в пряжку. Максимально сильно натягуєте обома руками. Натяжка повинна бути дуже сильною. І проводите по колу навколо ноги. Турнікет. При будь-якому пораненні, гомілка це чи стегно, під час бою ви не знаєте, куди вам прилетіло. Тому за правилами військової медицини турнікет накладається на одежу, максимально високо на ногу або на руку. Затяжка максимальна, так що я не можу засунути кінчики трьох пальців під ремінь. Після цього ви беретеся за вороток і закручуєте його максимально туго. Завдання – зупинити кровотечу або дізнатися, що пульсу на артеріях нижче затяжки немає. Але під час бою це неможливо. Тому затягуємо за двома принципами – максимально високо, максимально сильно. Після затягування, якщо залишився кінчик ремінця, поміщаєте його між цьома пластиковими гачками. Після цього закриваєте гачки спеціальною запобіжною стрічкою і відповзаєте в безпечне місце. Як відповзати? Якщо у вас зброя, якщо продовжується бій, припустимо, що вогонь йдеться звідти, ви відповзаєте головою до своїх. При цьому ще можна вести вогонь, але притулятися максимально сильно до землі. Не лягайте на живіт. Ви повинні бачити сектор обстрілу, і якщо можливо, зупинити ворога, щоб він вам не наніс подальше поранення. В зоні тактичного укриття перше, що ви робите, перевіряєте, чи правильно накладений турнікет, якщо треба, дотягніть його. І обов'язково записуєте час, коли ви його наклали. Маркери в кожній аптечці. 10:38 я пишу тут. Це, що стосується поранення ноги. Рухаємося далі. Тепер ми переходимо до зупинки кровотечі із кінцівки. Я також буду показувати, як працювати турнікетом. Якщо вам прилетіло в руку, цей турнікет придатний, пристосований для того, щоб накладати його на руку однією здоровою рукою. Ви почули, що щось потрапило в руку. Це може бути уламок або куля. Так само лягаєте повністю на землю. Розкриваєте турнікет, але при накладанні на руку
Не треба його повністю розкривати. Ви просуваєте руку в петлю максимально високо, максимально сильно затягуєте і доводите кінчик турнікету до пластикових гачків. Зупиняєтесь. Закручуєте максимально сильно вороток і фіксуєте його між пластиковими гачками. Залишившися кінчик чорної стрічки турнікету, закручуєте навколо руки по колу і закладаєте ще раз між гачками. Після цього закриваєте білою стрічкою фіксуючою і, якщо треба, відстрілюючи зі зброєю, відповзаєте в зону тактичного укриття. Так накладається турнікет на кінцівку. Джгути Есмарха. В багатьох з вас будуть такі джгути. Які в нього переваги перед турнікетом? Чесно скажу, ніяких. Але повністю відмовлятися від цього джгута не треба. По-перше, якщо він у вас є і він запакований, не розпаковуйте його. Це гума. Якщо ви розпакуєте, вона буде швидко втрачати свої якості і буде більш схильною до розриву. Тому запакований нехай буде запакований. Якщо ви надаєте допомогу сам собі, з ногою не буде ніяких проблем. Це буде виглядати приблизно так. Рівні кінці, натяжка і зав'язування навколо ноги широким фронтом. Ось так. А кінці особисто я раджу зав'язувати на вузол, на подвійний вузол, тому що ці базові приспособи для фіксації пластикові можуть бути неефективними та можуть розкритися. Тому зав'язуємо на подвійний вузол. Відповзаємо в зону тактичного укриття і одразу або на джгуті маркером пишемо час, або на руці, або в себе на щоці, щоб всі побачили, коли він був накладений. Проблем не буде при накладанні, якщо ви накладаєте його собі на ногу. Але проблеми виникнуть, коли ви спробуєте накладати його собі на руку. Накласти цей турнікет ефективно на уражену кінцівку в умовах бою майже неможливо. Тому, будь ласка, він може бути, і ви можете його використати для накладання на ногу самому собі або іншому бійцю. Іншому, звичайно, ви накладете його або на руку, або на ногу, двома руками.